Основне дійство проходило на території Академії військово-морських сил імені Нахімова, в Кілінг-бухті судноремонтного заводу Чорноморського флоту та на зовнішньому рейді Севастопольської бухти. Всі епізоди навчань відпрацьовувалися поетапно. У нас створений об'єднаний миротворчий контингент в составі основних елементів – це апарат руководства, штаб руководства і елементів, які непосредственно виконували задачу. Це авіаційний компонент об'єднаний. Морской поисковый спасательный отряд объединенный, медицинский отряд объединенный, узел связи объединенный и так далее. Гуманітарна місія. Саме так в цілому можна охарактеризувати нинішнє російсько-українське навчання «Фарватер миру 2012». Тож, розпочнемо місію. У суміжній країні стався землетрус та цунамі. В результаті зіткнення парома та підводного човна, що йшов в надводному положенні, судно отримало серйозні пошкодження. У внутрішні приміщення парома почала надходити забортна вода, спалахнула пожежа на борту, а субмарина отримала пошкодження і лягла на ґрунт. Моряки військово-морських сил України і російського Чорноморського флоту, які отримали мандат ООН для введення своїх збройних сил на території потерпілої держави, терміново створили об'єднаний штаб контингенту миротворчих сил. І вся рятувальна операція з цього моменту організовувалася та проводилася спільними зусиллями. В першу чергу потрібно впоратися з пожежею. У ролі аварійного судна виступив великий десантний корабель Чорноморського флоту «Цезар Кунніков». В ході відпрацювання епізоду в екстреному порядку в район аварії у море вийшли чергові сили об'єднаного пошуково-рятувального загону. Цілі вказівки для пошуку аварійного судна рятувальникам видав літак Ан-26 морської авіації Чорноморського флоту. Після того, як пожежу ліквідували, літаки Військово-морських сил України виконали скидання засобів групового порятунку в район знаходження людей на воді. Підйом постраждалих з води, евакуацію поранених з аварійного судна і доставку їх на берег в розташування об'єднаного медичного загону здійснили екіпажі вертольотів Мі-14ПС та К-27ПС двох країн. Потерпілих евакуювали з борту без приземлення вертольота на корабель. Після доставки їх на берег за роботу взялися військові медики об'єднаного рятувального загону та морська піхота. Після того, як аварійне судно було відбуксоване в базу, основні дії розгорнулися на березі. Моряки Військово-морських сил України та Чорноморського флоту приступили до відпрацювання дій з охорони та оборони об'єднаного медичного загону. Розігрувався епізод супроводу реанімобілів з потерпілими з вертолітного майданчика в польовий госпіталь та відбиття нападу незаконних збройних формувань на об'єкти. Поки медики приймають поранених, на їх базу нападають невідомі. Спалахує стрілянина. Нападники атакували блокпост, вертолітний майданчик і госпіталь одночасно із різних напрямків. Велику роль відіграє координація спільних дій, адже рішення у бою потрібно приймати миттєво. Завдяки спланованій і завчасно зайнятій круговій обороні військам вдалося відбити напад противника та продовжити рятувальну операцію. Личному составу блокпоста номер 2 була поставлена задача по недопущенню прориву невооружених формувань на території об'єднаного медицинського отряду. По легенде учений, нападение осуществилось с правого фланга охраняемой территории. Блокпост сразу был приведен в боевую готовность, принял бой. Во время боя был ранен один военнослужащий, личного состава блокпоста номер 2. Я сразу доложил, за ним прибыли медики. Под прикрытием личного состава блокпоста номер 2 он был доставлен в объединенный медицинский отряд. Умовна війна завершена. З поля бою морські піхотинці та медичний персонал розпочали евакуацію умовно поранених. Карети швидкої допомоги одна за одною привозять потерпілих в розгорнутий спільними зусиллями госпіталь, приймає поранених та надає оперативну та кваліфіковану медичну допомогу. За
За станом здоров'я військовослужбовців, на навчаннях від військово-медичного клінічного центру Кримського регіону пільнували 22 військових медика. Було задіяно 5 одиниць спеціальної автомобільної техніки. Працювали під час навчань 2 санітарних автомобіля та 2 реанімобіля. Також були розгорнуті структурні підрозділи мобільного шпиталю. Медичною службою військово-морських сил, військово-медичним клінічним центром Кримського регіону в складі об'єднаного медичного загону розгорнуто операційне відділення, розгорнуто автоперев'язувальне, розгорнуті польові лабораторії. Решта підрозділів розгорнута за рахунок медичної служби сил Чорноморського флоту. За класифікацією медичного навчання першим був задіяний реанімобіль ВМКЦ КР. Під час цьогорічного фарватеру миру це авто виконало 2 задачі. Реанімобіль наш готовий оказувати допомогу 2 больним в течение суток. От ми можемо провести в условиях реанімобіля общу анестезію, і якщо необхідно, хірурги можуть з нашою допомогою провести оперативне вмішательство в розвернутій операційній, яка знаходиться в мобільному госпіталі. Вот, в общем-то, наши задачи здесь, на данный момент. А на повседневную жизнь реанимобиль постоянно находится в круглосуточной готовности. Если это в рабочее время, то в 5-минутном режиме ожидания выезд, а если это в нерабочее время, то получасовой режим ожидания выезда для оказания помощи в любом уголке Крыма. Прийомно-сортувальне відділення – це попередній рубіж, куди всі хворі в першу чергу потрапляють на огляд. Основні обов'язки – це ретельний огляд хворого, первинний діагноз, невідкладна медична допомога, в арсеналі медбрат, повністю екіпірована амбулаторія, карета швидкої допомоги та авіатранспорт. Далі можна пройти в операционное посмотреть, отснять. Там уже лежит больной, которому проводится оперативное вмешательство. Чорноморський флот Російської Федерації на навчання «Фарватер миру 2012» виділив пересувний рентгенівський комплекс. Начальник пересувної установки, майор медичної служби Ельдар Гатаулін, знайомить нас із основними завданнями комплексу. Наш комплекс представлений в основному рентгеновською апаратурою, безпленочною, цифровою безпленочною рентгеновською апаратурою, которая позволяет очень быстро в течение 7-10 секунд получить качественное цифровое изображение, ну и помочь в лечебно-диагностическом плане, чтобы у больных или у военнослужащих, которые получили, например, ранение при боевых условиях, поставить им быстрый диагноз и оказать им соответствующую специализированную помощь, и направить их соответствующее лечебное учреждение для оказания грамотной специализированной помощи. Далі на нас чекають медики лабораторно-діагностичного комплексу військово-медичного клінічного центру Кримського регіону. Адже їм також є що продемонструвати. Є експрес-тести на наркотики, різні гепатити, мікроскоп, аналізатор мочі, який за 5 хвилин видає один з параметрів мочі. Леонардо – це відомий діяч радянської медицини, називав військово-польову хірургію як травматологія на театрі бойових дій. Вона включає в себе організацію хірургічної допомоги та організацію лікування поранених і уражених на війні. Словом, польовий підкреслюється організаційна сторона справи. Військово-польова хірургія відрізняється від хірургії мирного часу. Про основи сучасної польової хірургії погодився розповісти начальник клініки невідкладної хірургії та ушкоджень ВМКЦ КР підполковник медичної служби Едуард. Хорошо. В данной палатке представлена смотровая. Сюда больные заносятся с приемно-сортировочного отделения, где проводится дообследование, регистрация больных, начинается проводиться инфузия, подготовка к операции, бритье, переодевание больного, и больной отсюда доставляется в операционную. Мы оказываем помощь восстановлению жизненно важных функций при нарушениях дыхательных функций, да, при кровопотерях, восстановлении объема циркулирующей крови, при тяжелых отравлениях, вот, также при тяжелых травмах и ранний послеоперационный период, до восстановления всех, до стабилизации гемодинамики и дыхательных функций. Автоперев'язувальна призначена для надання найбільш складних маніпуляцій і потребує спеціальних умов першої лікарської допомоги. Розгортається вона в наметі на 2 перев'язувальних столи. Це універсальний спеціалізований комплекс для оказання першої хірургічної допомоги в очагах пораження, в містах катастроф,
каких-то техногенных аварий и так далее. Главная его функция – оказание специализированной помощи быстрой, скажем так. Потому что автоперевязочная готова работать через 10 минут после своего прибытия. Вот в таком масштабе, как сейчас развернута, она развертывается за 45 минут. Евакуаційна розгортається і обладнується з розрахунку на 18-20 чоловік і розміщується зазвичай в пристосованих приміщеннях або спорудах. Вона призначена для зосередження поранених і хворих, які підлягають подальшій евакуації. Це приміщення, палатка, госпітальне відділення. Воно призначено для прийому легкоранених, які можуть своїм ходом добратися сюди, і тих постраждалих, які нуждаються в носилочній допомозі, які будуть доставлені з прийомно-сортировочного відділення або з операційної. Противошоковой или автоперевязочной для подготовки дальнейшей эвакуации в различные лечебные учреждения ближайших городов и населенных пунктов. Здесь уже больные, которые... Которые уже не нуждаются в хирургической помощи и ждут эвакуации. На выходе дальше будут стоять автомобили для эвакуации, и они увозят пострадавших по мере поступления готовых к эвакуации. И находятся больные ожоговые, которые контузии, легкі травми, які не потребують хірургічного вмішательства. Мобільний шпиталь, незважаючи на труднощі економічного порядку, активно працює з удосконалення власної організаційно-штатної структури у аспекті підсилення її лікарським і середнім медичним складом, зміни об'єму і змісту надання медичної допомоги, підвищення технічної оснащеності і мобільності. Основний акцент в ході навчання це було, був звернутий на надання медичної допомоги постраждалим в зоні гуманітарного конфлікту з наданням медичної допомоги кваліфікованої та спеціалізованої. Хочу підкреслити, що за підсумками навчань медична служба як української сторони, так і Чорноморського флоту Російської Федерації відпрацювала свої завдання на досить високому рівні. Відпрацьовані всі необхідні були елементи по сумісним діям, по надання невідкладної медичної допомоги постраждалим та їх своєчасної евакуації. Українсько-російське навчання «Фарватер миру» проводять уже восьме. У командуванні обох флотів кажуть, співпрацювати нескладно, адже мета одна і вона шляхетна. Цілі цього учення в складній обстановці, в різних, може бути, підходах по определеним питанням, знайти взаєморозуміння при вирішенні основної головної задачі. От це істинна задача і істинна настояща ціль цього учення. Також керівник навчань, перший заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України, віце-адмірал Сергій Єлісєєв, повідомив журналістам, що за останніх 15 років у Військово-морських силах України такого високого рівня фінансування, як зараз, він не пам'ятає. Останні 2-3 роки, а точніше 3 роки, средств, которые выделяются на поддержание технической готовности и ее на восстановление, производство различного рода комплектующих, в том числе и за границей, поступает намного больше. В этом году я даже, честно говоря, за последние 15 лет не могу вспомнить того объема финансирования, который мы получили. В этом году у нас, в общем-то, действительно амбиционные планы в этом вопросе. Но я думаю, что мы результат выполнения этих планов ближе к концу года вам доложим. Кожного разу тема навчань змінюється. В цьому році за основу було обрано проведення гуманітарної операції. Зазначимо, що в цьому році вперше після багаторічного ремонту великий підводний човен «Запоріжжя» вийшов на ходові випробування. І ці навчання стали своєрідним продовженням підготовки екіпажу човна та рятувальних сил обох флотів. Історія «Фарватера» уходить ще в глибокі роки. Начало лежит с 97 года. Мы проводили практически учения всех направленностей, по всем направлениям деятельности, боевой деятельности, повседневной деятельности флотов. И последние 3 года мы проводили как миротворческую операцию, поисково-спасательную операцию. Поэтому, безусловно, от принципа разнообразия выбрали на этот год именно гуманитарную операцию. Першу частину цьогорічного фарватеру миру можна вважати умовно надводною. Під час цього елементу всі пасажири умовно постраждалого судна врятовані. Мету досягнуто, командири задоволені. В протязі 2 днів, які вже пройшли, був сформований миротворчий об'єднаний контингент для виконання цієї гуманітарної місії. Був сформований отряд. Отряд зайняв ісходну свою позицію. Было принято решение командиром этого отряда, спланированы действия по организации обеспечения, взаимодействия,
От, і отряд почав діяти. В останній день активної фази навчання об'єднані рятувальні сили Військово-морських сил Збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації відпрацювали порятунок екіпажу аварійного підводного човна. Епізод відпрацьовували у Кілінбухті Севастополя на території судноремонтного заводу Чорноморського флоту. Аварійний підводний човен імітувала субмарина Військово-морських сил України «Запоріжжя». Задачами сьогоднішнього учення була отработка совместних дій поисково-спасательних сил по водолазному обеспечению выхода подводников через торпедные аппараты, подбор личного состава, плавающего на воде, оказание ему медицинской помощи. Все задачи, поставленные перед участниками этого учения, были выполнены. Учение прошло, учебные цели достигнуты. За легендою навчань, під час ходових випробувань стався вибух і пожежа в одному з відсіків. Через загрозу затоплення підводного човна його командир наказав морякам покинути корабель за допомогою аварійно-рятувальних засобів. З першого відсіку підводникам довелося виходити через торпедні апарати. Цей елемент військові моряки виконували вперше. Продовжує вихід. Первый вышел. Есть. Перевернулся. Наблюдай за вторым. Есть. На процессе подготовки задал вопрос личного состава. Кто готов выйти через торпедный аппарат? Честно скажу, лес рук. То есть люди все смотивированы абсолютно, понимающие необходимость выполнения данной задачи. Рассматривали не только как интерес, но и как необходимость выполнения этого мероприятия. Після отримання сигналу про аварію та виникнення пожежі на базі був сформований об'єднаний рятувальний загін. На допомогу екіпажу «Запоріжжя» прийшли рятувальники двох флотів. Фактично, перший раз був відроблений вихід через торпедні апарати підводної лодки, великої підводної лодки Військово-морських сил, Вооружених сил України «Запоріжжя». Учення є дуже актуальним, тому що задача спасіння на морі є задачі общегосударственної. Першу трійку підводників, які вийшли через торпедний апарат, підібрав рейдовий водолазний катер «Ромний» Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт Військово-морських сил України. Він же доставив врятованих на морське водолазне судно ВМ-125 Чорноморського флоту Російської Федерації. Військові медики оглянули потерпілих. Загрози життю підводників не виявлено. Решта підводників, які самостійно вийшли через аварійні люки, стрибали у воду і забирались на рятувальний пліт. Далі постраждалих доставили на борт санітарного катера «Сокаль». Пізніше в Кілінбухту прибув плавкран Чорноморського флоту із рятувальним дзвоном на борту. У ході цього епізоду рятувальна камера була пристукована до конінгс-майданчику підводного човна, що знаходиться у надводному положенні. Таким чином, решта підводників покинули субмарину. Четвертый подводник. Підбиваючи підсумки цього епізоду, керівник навчання фарватермиру 2012, перший заступник командувача Військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Лісєєв зазначив. Хочу відмітити грамотні дії моряків обох флотів по виконанню цього епізоду. Цей епізод актуален для Військово-морських сил, оскільки ми зараз знаходимося на етапі проведення ходових іспитань нашої лодки. Готовимся ко второму его этапу, всего их будет три. Хотел бы отметить, безусловно, роль и значение поисково-спасательных сил, которые обеспечивали, и, безусловно, того аппарата, который готовил подводников к этому нелегкому испытанию. Заступник керівника навчання фарватермиру 2012, начальник штабу, перший заступник командувача Чорноморського флоту Російської Федерації віце-адмірал Олександр Троян в інтерв'ю журналістам повідомив. Нужно отметить хорошую подготовку экипажа подводной лодки «Запорожье». Вы сами видели на экране техники, которая спасателями демонстрировалась, как грамотно выходили подводники из торпедного аппарата, как они вели себя на поверхности воды и как потом происходил подъем подводников с воды. Аналогичная картина продемонстрирована была и при спасении экипажа при помощи коллективных средств. Поэтому
в целом экипаж, личный состав поисково-спасательного объединенного отряда продемонстрировал хорошую подготовку. Техника вся работала на должном уровне, была в исправном состоянии, поэтому оценка хорошая. Епізод зрятування екіпажу аварійного підводного човна став одним з останніх практичних етапів спільного навчання «Фарватер миру 2012». 25 травня урочистими зборами із підбиттям підсумків та святковим концертом завершилось командно-штабне навчання Військово-морських сил України і Чорноморського флоту Російської Федерації «Фарватер миру 2012» в клубі Академії Військово-морських сил України. Цього року навчання проходило під гаслом «Від співдружності двох флотів до миру і стабільності в регіоні». Заступник командувача Військово-морських сил України з бойової підготовки, начальник управління бойової підготовки українського флоту, капітан першого рангу Денис Березовський повідомив, щодо заходів залучалися об'єднаний штаб, морський, авіаційний та береговий компоненти. В целях проведення гуманітарної операції в центральній країні контингент об'єднаних миротворчих сил були поставлені задачі определеним составом сил провести гуманітарну операцію, во время которой оказати гуманітарну медицинську допомогу пострадавшому населенню, оказати допомогу пострадавшому судну і підводній лодці, оказать помощь в ликвидации последствий стихийного бедствия. Фактически, 24 мая отработать эпизод оказания помощи аварийному надводному кораблю, спасение личного состава, плавающего на воде во взаимодействии с авиацией, действия объединенного подразделения охраны во время охраны и обороны объединенного медицинского отряда. 25 мая отработать эпизод спасения экипажа аварийной подводной лодки, лежащей на грунте. Исходя из поставленных задач, 22-23 мая в ходе работы штаба командиром контингента объединенных миротворческих сил принято и утверждено руководителем учения решение на проведение гуманитарной операции в центральной стране. Командир контингенту об'єднаних миротворчих сил капітан першого рангу Роман Гладкий високо оцінив роботу особового складу. Что касается морского компонента, задачи, поставленные компоненту, выполнены. Відповідно до наказів командувача Військово-морських сил України і командувача Чорноморського флоту Російської Федерації, кращим учасникам навчання було вручено відзнаки і грамоти. Керівник навчання, перший заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Елісєєв подякував апарату керівництва, командирам, всьому особовому складу з'єднань, кораблів і частин за грамотну і злагоджену роботу, без аварійної експлуатації озброєння і бойової техніки. Сердечно благодарю апарату руководства, командиров, весь личный состав соединения кораблей и частей за грамотную слаженную работу, без аварийной эксплуатации вооружения боевой техники. Желаю всем крепкого здоровья, оптимизма, дальнейших успехов в боевой учебе в имя меры безопасности на южных рубежах наших держав. Учения «Фарватер мира 2012» объявляю закрытыми. Закриття командно-штабних українсько-російських навчань «Фарватер миру 2012» прикрасив спільний концерт творчих колективів Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації. Успішне виконання завдань командно-штабного навчання Військово-морських сил України і Чорноморського флоту Російської Федерації «Фарватер миру 2012» ще раз підкреслила готовність двох країн підтримувати мир та стабільність у Чорноморському регіоні.